Мене звати Сергій Жадан, я письменник. От, я пишу вірші, прозу. Це Олексій Ворсоба, наш друг із Білорусі, із Мінська, із групи «Портмене». Можете привітати його. Так, да, у нас така імпровізація, тому ви, будь ласка, якось будьте до нас трішки поблажливими. Зараз ми виконаємо кілька наших речей. От, скажімо, такі речі, вони, власне, присвячені чому? Присвячені тому, що сьогодні з нами всіма відбувається. Да? Давай. Міста будували з сонця і глини, замішували їх на вірі й надії. Але приходить літо в холодні долини, і на камінні гріються змії. Змії заповзають в наші будинки, змії сплять на ламких простирадлах, обживають кишені і армійські ботинки, лежать по коморах і сухих підвалах. Від червня горить незгасаючі спека, і змії вичікують під подушками, ховаються в кухнях та бібліотеках, звиваються за віршами та словниками. І ми стоїмо під пекучим небом і не можемо зайти на власні подвір'я. Наші міста загусають медом, в наших вітальнях літає пір'я, і прогріваються могильні плити, і всі завмирають, ніби в давньому танці. Але один хтось знає, що треба робити, і якось зранку береться до праці. Тримайся нас, наша любове, лють цього літа дзвінка і висока. Добро полювання тобі, змієлове, твердої руки і гострого ока. Кожен з нас тебе знає і кличе. І доки діти бояться заснути, доброї роботи тобі, чоловіче, хай менше довкола буде отрути. Знайди, бодай, якесь виправдання цьому місту із тисячою краївок, хай повертається після вигнання вагітні жінки до своїх домівок. Вулиці тонуть у сонячній млості, літню зелень не перебороти, життя дається для любові і злості, кожному вистачить роботи. І 15, і вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами солодкий від сонця та ягід. Потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місті, ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія, виявляється, може бути бажаною і дорогою. Що її, виявляється, не хочеться лишати надовго. Що за неї, виявляється, хочеться чіплятись зубами. Що для любові, виявляється, достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, у чому причина. Ніхто не приносить квіти на могилу її старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату. Формується світло і темрява, складаючись разом. Літнє сонце перетікає в зими. Все, що діється з нами всіма, називається часом. І головне розуміти, що все це діється також і з ними. Формується її пам'ять, формується втіха. В цьому місці народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати більше немає кого, вона засинає. Спасибо. І наступна наша річ – це, власне, історія про людей, які будують свої будинки, які, власне, живуть в своїх домах, про дім як той символ, якому ми народилися, до якого нам завжди є куди повертатися. Як ми будували свої доми, коли стоїш під небесами зими, і небеса розвертаються і відпливають геть, розумієш, що жити потрібно там, де тебе не лякає смерть. Будуй стіни з водоростей і трави, рий вовчі ями і рови. Звикай жити разом з усіма, день при дні. Батьківщина – це там, де тебе розуміють, коли ти говориш в сні. Клади камінь при камені, будуй свій дім. На глині, на чорноземі твердій. Вибирай у землі з кишень вугілля і сіль. Кожен повинен мати дах для поминків і весіль. Потрібно мати місце, якого буде шкода. Вода чогось варта, якщо це питна вода. Коли справді шукаєш винних, то це не ми.
Все життя ми будували свої доми. Брила до брили, цвях по цвяху, стіна до стіни. Якщо можеш мене спинити, ну то спини. Але якщо хочеш, щоб мене тут не було, доведеться крім мене забрати й моє житло. Поближче до сонця, подалі від пустоти, дерева будуть рости, і діти будуть рости. На тютюновому листі виступає роса. Ми будували так, ніби вивершували небеса. Мову порядковували висоту, ніби словами наповнювали мову пусту, ніби повертали речам імена. До брили брила, по цвяху цвях, до стіни стіна. Голос сильним дається для співу, слабким для молотову. Мова зникає, коли нею не говориться про любов. Ночі не мають сенсу без темноти. Світи наді мною, чорне сонце, світи. Спасибо. Дякую. І що, і ми вам зараз ще виконаємо кілька таких більш ліричних композицій про любов. З нею познайомимося. А вам там чути, так? Чи не чути? Чути? Ну ми тут намагаємось, ми стараємося, щоб було чути. Я з нею і познайомився, цілком випадково, в чужому місті. Просто побачив, як вона відважно дивиться вгору. Почув, що в її розмові такі раптові і несумісні імена поетів, про яких вона постійно говорить. Так говорить про їхні хвороби тривалі. Мов би навмисно щиняє вуличний галас. І губи в неї при цьому такі болючі і криваві, ніби вона цілу ніч плакала чи цілувалась. Навіть подумав, якщо це від сліз чи цілунків, а скажімо не від імен поетів, наскільки це залежить від її колишніх стосунків, від її дорослих образ і дитячих секретів. Від чого залежить стукіт її черевиків, її переможний сміх і точні цитати. Це так чи інакше залежить від чоловіка, який щоночі примушує її плакати і читати. Все так чи інакше залежить від найтоншої її, від побідніх снів, які їй дають перевагу. Той, хто має на неї вплив, навіть не розуміє, що з нею діється, коли він звертає на неї увагу. Все так чи інакше залежить від дармування. Все так чи інакше вплетене в теплий звукопис. Кожна її любов – виснажливе листування. Кожне її нещастя – геніальний рукопис. Спасибо. Ще нічого немає? Зелена ніч, і в кожної тиші міра своя. І знаючи, скільки потрібно сторіч, щоби з'явилась найперша річ, він вимовляє її ім'я. Немов відчиняє нічне вікно, і ловить напружено кожен рух, сподіваючись на щось все одно. І забуття, важке полотно, покірно дається йому до рук. І все, що буде з ними тепер. Гольстріми, айсберги мертвих морів, щоденний рух повітряних сфер, спів кашалотів і крик химер, поява запахів і кольорів, коріння трав і листя дерев, озерні льоди, пташини свист, руди і вугілля натруджений трем, слухняних тварин, шепіт і рев, жага лунки торгівельних міст, вогонь, що спалює кораблі, смерть на темних шовках знамен, згаслі зірки на високому тлі, тихі мерці в літній землі, кров ніби лава, поклада хвел. Прийде все, що мало прийти, і зникне все, що колись було, як мито заявлені їм світи, за голос із домішками темноти, за видиху вивільнене тепло. І знаючи все, що чекає на них, він все ж вимовляє її ім'я, зіткане з приголосних і гірких голосних, доки йому підступає до ніг ніжності сутінковий сніг, любові смарагдова течія. Ночі я не встиг про це сказати. Ніч – це серця з золотими нервами. А на ранок виходиш зі своєї казарми. Сонце вгорі,
і туман між деревами. Діти його просвічують душами. Основи його – вологі, останні. Якщо не хочеш про мене думати, думай про ці дерева в тумані. Думай про них, коли тобі радісно. Думай, коли тобі хочеться плакати. Дерева в тумані схожі на радіо. Діляться бідами, діляться планами. Якщо не хочеш про мене згадувати, якщо не маєш сили та спокою, думай про ліс, що стоїть за гатою, міцною, надійною та високою. Думай про сталеве коріння, думай про надрізи і крону. Нехай ця земля, смоляна й осіння, наповнить теплом ніч тою чорну. Думай про мокру траву між дюнами. Думай собі, ніби так і треба. Я ж знаю, про що ти насправді думаєш, коли ти думаєш про дерева. Я знаю, я все це собі переховую. Серед туману і грому нічного немає нічого випадкового. Немає нічого, зовсім нічого. Пливи, рибо, пливи. Ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Править твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині, при своєму стерні. Коли зелені зірки падають гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певна моя. Життя – це тиша й сміх, його стане на всі, його вистачить всі, всім кохання мої. Тому лети, рибо, лети, я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій. Радій, рибо, радій, любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, всячого злого виття, шаленства та милосер, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть. Спасибі вам, дякую, друзі. Спасибі. От, власне, і хочеться побажати всім нам любові, яка нас всіх об'єднує, яка нас всіх тримає, яка дозволяє нам, от, власне, бути всім разом і перемагати в наших щоденних змаганнях.